І повертаємося до найрезонанснішої теми сьогоднішнього дня – вчинку депутата Парасюка. Нагадаю, на засіданні комітету з протидії корупції він ногою з усього розмаху вдарив по голові генерала СБУ Василя Пісного. Всьому передувала словесна пересварка. Пісний уже написав заяву до Генпрокуратури. Проти Парасюка порушили провадження і чекають, аби він дав свідчення. Сиділи такі депутати собі і розмовляли про корупцію. Аж тут... Лічені секунди і потужний удар з ноги в голову. Генерал Пісний навіть не встиг нічого зрозуміти. Після удару Парасюк знову замахується кулаком, втім його встигають скрутити та відтягнути. Просто сказав фразу, що я зробив для Майдану там набагато більше, ніж ти там щось крикнув зі сцени Майдану. Так, Парасюк пояснює свій вчинок. Це інтерв'ю ми записали за кілька годин після інциденту. Чекали більше години, адже нардепу після його ж удару стало зле. Я не жалію за те, що я поступив. Хай суспільство дає реакцію. Тепер по черзі. Це засідання антикорупційного комітету. По обидва боки столу два десятки депутатів та представники різних силових структур. В тому числі і СБУ. Її представляє генерал Служби безпеки Василь Пісний. Депутати мали б заслухати силовиків, як ті розслідують трагічні події на Майдані. Втім, слухати так і не почали. Мова зайшла про кадрову політику. Парасюк підскочив з місця з мікрофоном та заявив присутній на засіданні генерал СБУ Пісний, чи не головний корупціонер МВС, коли він там раніше працював. Є такий сірий кардинал, який не лізе на телебачення, який не веде публічну свою діяльність. Він просто тихо руйнує нашу правоохоронну систему. От і все. Пісний Парасюку відповідає з місця, здіймається словесна пересварка, голова комітету Єгор Соболєв намагається вгамувати опонентів, але тих вже не зупинить. Ми зрозуміли вашу позицію. Пісний крізь натовп пробирається до трибуни, аби ще раз розповісти, що він робив для Майдану. Значить, я вам хочу сказати наступне, що мною особисто було привезено 140 працівників міліції. Це не про мене. Парасюк на нього продовжує сваритися вже з-за дверей. Я складу повноваження, але я тебе гнида знайду. Коли пристрасті трохи вщухають, Парасюк пояснює, чого обрав такий аргумент. Для вас нормально саме так вирішувати питання? Я взагалі проти насильства. Можливо, я десь трошечки і там, можливо, перегнув палку. Голова антикорупційного комітету Соболєв нікого відверто не засуджує. Каже, із Парасюком про поведінку говоритимуть. Я думаю, що нам треба це розглянути, заспокоїтися і розглянути на окремому спеціальному відкритому засіданні. Я розумію, що здають нерви в умовах цього саботажу і ігнорування. Ну, але тоді нам треба чесно сказати, що це не комітет, а місце, де ми будемо бити запрошених людей. Пісний вже звернувся до ГПУ, аби Парасюка притягнули до відповідальності. Парасюк вже найняв адвоката та готовий захищати себе у суді. І якщо буде необхідно, складе мандат. Сергій Стеценко, Артем Сорокін та Юрій Довгоручко. Програма «Вікна» СТВ.